підтверджених випадків захворювання на коронавірус. З них вже 3 випадки літальні. За інформацією фахівців Державної установи Київський міський лабораторний центр МОЗ України, серед киян, що захворіли, 17 чоловіків віком від 16 до 70 років. Та жінок 11 жінок з 17 до 69 років, 2 жінок віком 56 та 69 років, на жаль, померли. Як бачите, серед хворих 2 неповноцінних дітей, 16-річний хлопець та 17-річна дівчина. Медичні заклади столиці госпіталізували 13 хворих, інші на самоізоляції лікуються вдома під контролем лікарів. Крім того, як заявив Кличко, у столиці вже протестували всіх хворих на пневмонію, а таких 400 киян. Їх результати будуть незабаром. Водночас головний санітарний лікар Віктор Ляшко наголосив, що найближчим часом Україну очікує пік захворюваності на коронавірус. Тому необхідно посилити обмежувальні заходи. На сьогодні в Україні зареєстровано нових 138 випадків коронавірусної хвороби. Госпіталізовано до закладів охорони здоров'я 79 осіб, з них 5 дітей. Госпіталізовано це тільки сьогодні і тільки з тих нових випадків, 138, яких виявлено. Всього в Україні зареєстровано 942 особи. З тих 942 осіб в закладах охорони здоров'я проходять лікування 477 осіб, з них 25 дітей. Наразі штучна вентиляція легень з усіх 477 осіб, які перебувають на лікуванні в закладах охорони здоров'я, проводиться 16 особам. Це вважаються особи з тяжким перебігом коронавірусної хвороби. Ми маємо сьогодні 19 людей, які вже повністю одужали від коронавірусної хвороби. Також ми маємо 23 летальних випадки, з них 3 за минулу добу. За минулу добу найбільше випадків захворювання зафіксували у Чернівецькій області – це 28, на Закарпатті – 23 та у столиці – 20. Таким чином, станом на ранок, лідерами за кількістю захворюваних є Київ – 180 випадків, Буковина – 171 і Тернопілля – 114. У Чернівецькій області від сьогодні до 24 квітня запровадили особливий режим в'їзду та виїзду транспорту. Про це заявив голова Чернівецької області держадміністрації Сергій Осадчук. На в'їзд та виїзд з території Чернівецької області встановили 5 карантинних КПП поблизу стаціонарних дорожніх поліцейських станцій. Пости почали працювати від сьогодні з 12-ї години. Будь-який пасажирський транспорт перестали пропускати. Втім, певні категорії транспорту все ж таки зможуть проїхати, зазначив Осадчук. В першу чергу буде дозволений рух всіх вантажних автомобілів. Вантажний транспорт, який доставляє продукти харчування, буде возити промислові товари для того, щоб економічна сфера Чернівецької області, економіка працювала, вони будуть безперешкодно долати ці обмеження. А також транзитні транспортні засоби, сільськогосподарські машини та механізми, транспортні засоби підприємств, установ, які безпосередньо забезпечують життєдіяльність області, транспортні засоби фізичних осіб, що зареєстровані саме в Чернівецькій області та повертаються до Чернівецької області як до місця постійного проживання. Іншими словами, люди, буковинці, мешканці Чернівецької області, якщо в наступні дні вони будуть повертатися з інших регіонів додому, будуть безперешкодно впускатися, звичайно, до себе додому. На виїзд такий режим буде обмежений до 24 квітня.
Ну і просто ти зараз я нагадаю нашим глядачам перед тим, як ми почнемо наше спілкування, що ви можете долучитися до нашого етеру, аби відповісти на запитання дня. Воно звучить так: чи потрібно на час карантину запроваджувати комендантську годину? Варіанти відповідей ви бачите на своєму екрані, так чи ні, і телефони, які ви обираєте, згідно вашої відповіді. Підсумки будемо в 19-й годині у програмі «Чільне» підбивати. І саме зараз ми можемо поспілкуватися з різними регіонами нашого світу. І ми зараз маємо Ірину Кавецьку, так, яка є українка, яка зараз знаходиться в Сполучених Штатах Америки, Солт-Лейк-Сіті. Пані Ірино, відмотаємо зараз 7 годин назад, якщо я не помиляюсь, і скажемо вам, можливо, доброго ранку, так? Так, так, добрий день, але у нас 9 годин різниці. Вас 9, ну трішечки я промазала, ну добре. Тим не менш, пані Ірино, розкажіть, будь ласка, як відбувається боротьба з коронавірусною інфекцією, яка ситуація зараз в Сполучених Штатах Америки, наскільки жорсткі зараз заходи карантину, враховуючи те, що президент Сполучених Штатів спочатку трішечки скептично до цього ставився, а буквально потім за 2 дні почалося вводитися жорсткіше заходи. Прошу. Так, так. На вулиці можна зараз вийти тільки через поважну причину. Це може бути поїздка в магазин або ж на роботу. Тобто ви маєте мати спеціальний документ, який підтверджує, що компанія, на яку ви працюєте, є зараз необхідною. Дуже дистанційна робота добре налагоджена, тому що населення не сприймає карантин як канікули, а працюють багато підприємств, зробили все можливо, щоб їхні працівники могли працювати комфортно з дому. А як відбувається пересування медичного персоналу? Чи у вас є така інформація? Бо в нас тут складнощі в Україні з цим. Можливо, у вас є досвід, який можете поділитися? Я сама працюю на лабораторії, яка займається молекулярною діагностикою, тому практично всі мають свій транспорт і всі пересуваються по одному. А наскільки, ми просто поговоримо ще про ваші дослідницьку роботу, це цікава теж інформація, але наскільки оці жорсткі заходи сприймаються суспільством, чи є проблеми з, скажімо так, контролем, хто контролює, патрулює вулиці, аби не було порушників, як багато порушників, чи люди розуміють складність цієї ситуації і дотримуються карантину у повному обсязі? Ну, насправді у людей тут дуже висока громадянська свідомість і самодисципліна. Соціальна інформативна сфера допомагає висвітлити створену сьогоденну інформацію не тільки в глобальному масштабі, а й це відносно штату, міста і району кожного. Тому комунікації між людьми, організаціями і владою дуже налаштовані добре. Настрій у людей не песимістичний, люди активні. Мобілізували, щоб пережити це все разом. Тобто я розумію, що суспільство здебільшого довіряє офіційним джерелам, тому що вони мають безпосередню регулярну комунікацію з телеекранів зі всіма фактами і цифрами, які до них доносять. Тобто питань і вакууму інформаційного в Сполучених Штатах наразі немає. Так, люди довіряють офіційним поставникам, тому ніхто не нарушує дії, які не потрібно зараз робити, що рахується, якщо вони виходять на вулицю це за продуктами, то дотримуються 2 метрів один від одного, все, як потрібно. Але також багато продуктових магазинів мають функцію зараз онлайн-покупок. Тобто можна зробити електронну корзину, все зібрати, оплатити і тільки під'їхати забрати. І працівник з магазину буде дотримуватись також всіх норм, буде в масці, в рукавицях, і можна отримати свої продукти і речі першої необхідності
не виходячи з машини. Пані Ірино, ви знаєте, просто так багато запитань до вас. Я сподіваюся, що ви витримуєте весь цей вал питань. Цікаво дізнатися, як дійсно відбувається у Сполучених Штатах. Скажіть, будь ласка, ми на початку епідемії бачили, що не лише в Європі, в Сполучених Штатах була певна паніка. Люди масово скуповували і туалетний папір. Ну, це по всьому світу така реальна ситуація. Наскільки зараз це припинилося? Наскільки люди все ж таки заспокоїлися з цього приводу? Ну, зараз це все якось більш свідомо, тому що туалетна папір навіть в магазинах є і легко можна купити. Пані Ірино, ще таке питання. Наскільки, якщо мені не зраджує пам'ять, то в Salt Lake City дислокується баскетбольна команда, Юта Джаз. І наразі, насамперед, під час пандемії були вимушені відмінити регулярний чемпіонат під питанням також і плей-офф. Ми знаємо, що американці, вони дуже великі фанати. Так ось, гравець Юти Джаз Руді Гобер, це перший гравець NBA, який заразився на COVID-19, у якого підтвердили лабораторно, і це стало поштовхом до того, що відмінили регулярний матч. Якщо я не помиляюсь, за декілька хвилин, як мав відбутися, представники влади відмінили цей матч. Підскажіть, які настрої загалом у громадян, можливо, у жителів вашого міста, що вони про це думають, кажуть? А у людей, як я вже й повторялася, є дуже велика самодисципліна тут, тому вже перших пару тижнів, тижні два назад, коли тільки карантин почався, то, звичайно, була паніка, але на даний момент кожен дотримується правил і надіються на ліпше. Пані Ірино, скажіть, будь ласка, а чи є у вас інформація, яким чином уряд Сполучених Штатів забезпечує підтримку бізнесу, враховуючи карантинні умови, і не тільки бізнесу, а безпосередньо представникам громадськості, суспільству, я маю на увазі простим людям, враховуючи те, що в когось там немає, можливо, там коштів заплатити по кредиту, треба платити комунальні послуги. Чи є у вас проблема з цим? Як вирішується це в Сполучених Штатах? Ну, це залежить також від штату, від губернатора, тому що кожний штат має свої правила. Але, наприклад, в Юті губернатор наш дуже лояльно до цього всього відноситься, тому що в даний момент все заморозили, поки що всі рахунки для маленьких бізнесів. Тобто ніякі кредити вони не впадають. Тоді цікаво дізнатися і про вашу безпосередню роботу. Ви почали з того, що ви займаєтеся саме дослідницькою діяльністю. Я так розумію, що вона і пов'язана з пошуком, можливо, вакцини, можливо, препаратів розробці. Можете докладніше розповісти, чим саме займається ваша лабораторія? Так, ну насправді ми робимо діагностику антивакцини, тобто це називається, моя компанія називається BioCare Diagnostics. Це від корпорації BioPermius з Франції. Тобто система BioFire – це новий стандарт для діагностики синдроматичних інфекцій та захворювань. Зараз ми маємо дозвіл на екстрене використання тестів для виявлення COVID-19. Тобто це тільки можна використовувати під час пандемії зараз, і це дозвіл від Міністерства здоров'я і охорони Сполучених Штатів. Це є повністю автоматизований тест з результатами для специфічного виявлення цього вірусу. Паралельно компанія розвиває специфічні тести, які зможуть виявити не тільки COVID-19, а ще близько 21 додаткового респіраторних будинків, які допоможуть медпрацівникам в майбутньому швидко усунути та виключити інші поширені причини респіраторних захворювань приблизно за 45 хвилин. Пані Ірино, а оскільки часу необхідно для того, щоб запустити в виробництво ці тести, і які обсяги ви можете забезпечувати, це буде стосуватися лише Сполучених Штатів, чи ви, можливо, якимось чином можете допомагати і решті світу? Ну, на даний момент наші тести використовуються не тільки в штаті Юта, а й в інших штатах, і навіть в Європі багато, де така компанія є французька.
так як це тільки ми маємо дозвіл зараз на екстрене використовування, то можуть користуватись ними ті лабораторії, лікарні, які вже мали доступ до наших інструментів. Тому ми працюємо кожен день над цим, щоб мати повноцінний дозвіл і продавати інструменти і тести. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, не можу не запитати вас, тому що це проблема така світова, вона підняла дуже багато саме питань з приводу системи охорони здоров'я по всіх країнах, як і передових, які є в Сполучені Штати, так і країн третього світу. Тобто всі зрозуміло, що щось треба глобально робити в цьому плані. Тож, чи бачите ви якісь виклики навіть в такій країні, яка є одна із лідерів з економікою в світі, у Сполучених Штатах, система охорони здоров'я. Які виклики побачили ви? Що б варто було виправити? Насправді в Америці дуже дотримуються все, про що говорить Міністерство здоров'я та охорони. Насправді соціальна дистанція допомагає, тому що навіть показники вже показують, що не настільки багато заражених є кожного дня. Тому мені здається, що навіть в Сполучених Штатах роблять все, що можна, тому що в лікарнях дійсно вистачає масок, рукавиць, всього необхідного. Тобто є такі дні, коли кажуть, що по новинах передають, в принципі, що не вистачає, але навіть маючи знайомих багато, хто працює в лікарнях, в лабораторіях також. Всім поки що на даний момент цього вистачає, і країна забезпечує медпрацівникам всім необхідним. Дуже дякую вам за цікаву інформацію з іншої частини нашої земної кулі. Ірина Кавецька, українка, яка зараз знаходиться в Сполучених Штатах, проживає в Солт-Лейк-Сіті, більш того, працює над розробкою тестів, які допомагатимуть боротися на попередження з коронавірусною інфекцією, про що і розказав в нашому ефірі. Пані Ірино, вам доброго дня, вам здоров'я бажаємо, та з України до Сполучених Штатів. Дякуємо вам за включення. І тепер, Валентина, що цікавого вдалося знайти? Президент підписав указ про допомогу Італії в боротьбі з пандемією коронавірусу. Володимир Зеленський відповідного указу підписав про надання гуманітарної допомоги Італійській республіці. Цим документом передбачається, що бригада українських медиків вирушить до Італії для допомоги в боротьбі з пандемією COVID-19 та, звичайно, обміну досвідом. Частина лікарів буде визначена Міністерством охорони здоров'я України, інші – Міністерством внутрішніх справ, зазначається в документі. Також Україна забезпечить оплату та захист лікарям, а італійська сторона в свою чергу проживання та харчування. До того ж, наступного тижня планується поставка до Італії медичного спирту, обсяг якої визначатиметься з урахуванням потреб внутрішнього українського ринку. Мені здається, що така заява, такий документ може спричинити шквал критики, але ж побачимо. Про те, що хотіла б додати, що Каталонія також просить допомоги, але не в Україні, а вже в Іспанії. Вона попросила армію Іспанії допомогти у боротьбі з коронавірусом. Уряд просить надати їм військових, лікарів та медсестер. Як повідомляється, уряд Каталонії просить надати їм цих працівників. Вони вже, іспанські військові, вже допомагають облаштовувати польовий госпіталь у Сабаделі. Це місто поблизу Барселони. Але в Каталонії заявляють, що невдовзі польовий госпіталь може знадобитися також в місті Ігуалада поблизу Барселони, оскільки відділи інтенсивної терапії вже досягають ліміту можливого навантаження. З наявних 1800 місць наразі зайняті 1764. Так, дійсно, і в Італії, і в Іспанії є проблема, де розміщувати пацієнтів з підозрою на COVID-19, адже дуже велике навантаження на лікарні, дуже багато поступає людей, деякі навіть лежать в коридорах, неодноразово бачили відео. Також створюються тимчасові шпиталі на різних
скажімо, на різних місцях, де проводилися масові заходи, такі як стадіони, виставкові центри. Ну, з приводу тої інформації, яка оприлюднена, я так розумію, що офіційно з Офісу Президента, да, так, про допомогу так. Італії, якщо не помиляюсь, вона вперше виникла 1 квітня, так. І тоді здавалося, що це, можливо, був такий жарт, враховуючи, що це було 1 квітня, що ми розуміємо, що все ж таки це офіційна інформація. Але цікаво, просто я закінчу зараз свою думку, да, що хотілося б почути дійсно від наших представників влади звіт про те, що всього вистачає саме Україні, Україна, враховуючи, що навіть Європейський Союз зі своїми можливостями, більш того, це ж Союз, який має допомагати і консолідуватися країнам, які знаходяться в цій структурі, не спромоглися допомогти, кожен сам за себе, закриваючи кордони, навіть вибачалися перед Італією, то що зараз не можуть вони в повному обсязі дати допомогу країні, яка знаходиться в епіцентрі цих подій. Дуже дивно все відбувається. Ну, сподіваємось почути якісь конкретні цифри і факти. Так, дуже дивно. Наразі у нас є глядач. Ви в прямому етері. Слухаємо вас. Представтесь, будь ласка, звідки ви, скажіть, і ваше запитання. Добрий день. Доброго дня. Це Одеса, Віктор. Пане Віктор, слухаємо вас.